Всім привіт! Цей випуск має бути для рівня pre-intermediate. Тобто я повинен говорити повільно. Я буду намагатись, я буду старатись говорити повільно, щоб мене було легко зрозуміти. Сьогодні субота, сьогодні хороший день, сьогодні сонячний день. Вчора теж була хороша погода, вчора було дуже тепло, і я ходив на прогулянку. Я був в центрі міста, я вчора був на околицях міста. Зараз теж хороша погода, але в другій половині дня почався дощ. Коли я сів записувати цей випуск, то за вікном хмари. І зараз буде дощ. А також я сьогодні займався прибиранням. А точніше, я шукав старі речі. Я шукав старі джинси, старі футболки. Я шукав старий одяг. Тому що в мене багато старого одягу, старих джинсів, які мені не потрібні, які я не хочу носити, тому що вони не дуже красиві, і які я вже давно не носив. Вони просто лежать у шафі. Вони лежать у шафі багато років, непотрібні, і вони займають місце. Це теж дуже незручно. Коли я хочу знайти речі, мені важко знайти речі, важко знайти одяг, важко знайти джинси, або футболку, або сорочку, тому що лежить багато непотрібних речей. В мене дуже багато відеофайлів, тому що я люблю знімати, і вони дуже великі, тому що я іноді знімаю у дуже високій якості, 4К, найвища якість, найкраща якість. І такі файли займають мегабайти або навіть гігабайти. Лише кілька хвилин відео, але файл дуже-дуже великий. І з цим треба щось робити. Наприклад, можна такий файл просто видалити, або можна зробити його меншим. Можна його переробити, щоб він був не 1 гігабайт, а, наприклад, 200 мегабайт. Тобто файл буде в 3 рази або в 5 разів менше. І я цим трошки намагався займатись. Отже, сьогодні субота, вчора я викладав новий випуск, тому цей випуск я викладу або завтра, або післязавтра. Подивимось. Нагадую, що ви можете мене підтримати на Buy Me A Coffee або через PayPal. І також на Buy Me A Coffee ви можете прочитати текст цього випуску. І також ви можете зайти на мій YouTube-канал, де ви можете не лише чути мій голос, а також мене бачити. І також на YouTube-каналі ви можете подивитись відео Києва, красиві кадри. Тому я вас запрошую туди також і на мій інстаграм. Почуємось, побачимось, до зустрічі!